Друзі, усім привіт! Зараз хочемо представити вам на огляд квартиру в місті Пілес. Це пентхаус. За таку ціну і таку квадратуру це дуже непоганий варіант. 76 тисяч євро за 130 квадратів. Поїхали. Отож, хочемо представити для вас пентхаус в Пілесі. 76 тисяч євро за 130 квадратів. Тут 3 спальні та 2 санузли. Ми заходимо зараз в вітальню. Подивіться, велика вітальня. По ремонту, де-не-де, звичайно, потрібен ремонт, але в цілому за ці гроші це дуже хороший варіант в цьому містечку. Дивіться, в нас є також тут балкон. Ось такий балкон, який виходить в нас на головну вулицю. Так, він невеликий, але це знаходиться в центрі цього міста. Маємо тут дивани, так, потім ще один стіл. Розділено, можна потім буде розділити, подивіться, багато вікон, і рухаємося далі. Далі ми маємо вхідну зону, і вона веде нас до кухні. Велика кухня, гарнітури в порядку, ще можуть прослужити без проблем. Маємо тут вікно, витяжку, в принципі, все в порядку. Що мені подобається, кухня дуже велика, і є дуже багато робочих поверхень. Невеликий стіл обідній, так, ось так це виглядає. І їдемо далі. Маємо коридор, дуже велика квартира. Ми бачимо тут ось таку спальню. І що цікаво, в спальні є, бачите, умивальник такий додатковий з дзеркалом. Маємо вмонтовану шафу також. Ось двоспальне ліжко, ще якісь крісла. Маємо вентилятор зі світлом, в принципі, це все. Наступна спальня, вона одразу поряд. Маємо теж двохспальне ліжко, вентилятор, вікно. В принципі, вони дуже схожі. І рухаємося далі по коридору. Ще одна спальня, також двохспальне ліжко. Маємо кондиціонер. Маємо тумбочки. Так, маємо теж якісь тумбочки для речей. З цієї спальні ми можемо зайти в санвузол окремий. Подивіться, великий санвузол, звичайно, плитка. Можливо, потім потрібно буде її поміняти. Маємо умивальник, унітаз, біде, ванну. Бачите, є гідромасаж. Непогано. Ванна непогана. І поїхали далі. Далі по коридору ми бачимо ще один санвузол. Так, він же трішечки кращий. Маємо по плитці. Вона світла плитка, умивальник, унітаз, душова кабіна. І тут така невелика, бачите, кладова, можна сказати, така зона, яка можемо десь там поскладати якісь речі, зараз вони її трошечки завалили речима, так, і йдемо подивимося, що ж нас знаходиться на другому поверсі. На другому поверсі ми маємо ще одну таку кухню, робочу зону, так, теж маємо поверхні. Маємо машинку і виходимо на нашу терасу. Маємо стіл, також, бачите, розташовані якісь крісла. Непогано, місця достатньо, можемо поставити собі якийсь басейн або зробити гриль. От море ми бачимо